Ольга Султан – класний керівник 7 А-класу, де навчається 36 учнів. Каже, клас переповнений. Додає, свої аудиторії дотепер не мали. Вони ходили по школі, але в другу зміну 5 клас вчився, ми навчалися в першу зміну. І ось так ми мінялися з ними постійно. Губили свої речі, губили підручники, губили будь-що, що вони приносили в школу, і ми по школі бігали і все шукали. Це було дуже важко, тому що не було постійної аудиторії. Ольга Султан розповідає, вчитись у проміжну зміну учням важко, як і викладати вчителям. За словами класної керівниці, у новому навчальному корпусі 7 А матиме власну аудиторію, куди на навчання діти приходитимуть вранці. Я вчора ходила подивитись на цю аудиторію. Аудиторія велика, простора. Діти поміщаються всі. Ми будемо мати свою аудиторію, не буде другої зміни. Ми просто будемо працювати, відпочивати, проводити виховні заходи. У навчально-виховному комплексі номер 10 навчається 1428 учнів. За словами директора школи Віктора Грищука, через таку кількість уроки тут проводять у дві зміни. Навчання в учнів 3, 4 та 5 класів розпочинається об 11:30. Новий навчальний корпус розрахований на 240 дітей, а це 8 класів. Будівництво розпочали у 2018 році. Комп'ютерний клас є окремо. Ну, в цьому ж приміщенні, тому в нас вже необхідність 4-х і 5-х класів відпаде в цій проміжній зміні. Єдине, що ще 3-ті класи будуть ходити в проміжну зміну, бо не вистачає в початковій школі аудиторії. На будівництво нового корпусу школи з міського бюджету витратили 17,5 мільйонів гривень, каже начальниця міського управління капітального будівництва Тетяна Поліщук. За її словами, це одна з черг добудови НВК номер 10. У нас ще таку передбачено проектом добудова ліфта для забезпечення маломобільних верств населення. Третю чергу у нас передбачена надбудова над спортивним басейном. Також мають бути приміщення, але наразі була першочергова потреба саме в класах до НВК-10. Загальна вартість цих робіт становить майже 30 мільйонів гривень, каже Тетяна Поліщук. Та необхідна документація коригується, відповідно, загальна вартість робіт змінюється. За словами виконуючої обов'язки директора міського департаменту освіти та науки Надії Балабуст, у Хмельницькому ще біля двох шкіл зводять додаткові корпуси. Наразі ведеться вже роботи по добудові в ліцеї номер 17, у 8-й школі. Також здійснюється добудова приміщення на Озерній, у нас найбільша школа є, і там також мікрорайон, який потребує закладів освіти. І зараз будується вже початкова школа, сподіваємося, що наступного року вже зможемо прийняти туди першокласників і учнів початкової школи. За словами директора НВК номер 10 Віктора Грищука, у новому корпусі з 28 вересня учні розпочнуть навчання. Дарина Денисенко, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.